Ось такі вони, два наших кращих друга. Посеред крижаного степу дронар на псевдошанс готує своїх кращих друзів «Мавік-розвідник» та ударний FPV до тестових польотів. У ящику широкий вибір вибухових несподіванок для ворога. І потужні проти і танчику, і важкоброньованої техніки, саморобний уламковий. Це кумулятивна граната ручна теж проти середньоброньованої техніки. В нас за цей тиждень два міномети 120-х противника є. Знайшли їх і уразили. За помічника у досвідченого вояка Шанса, який добровольцем рушив боронити країну ще у лютому 22-го, новобранець на псевдотихий. Вчуся. Аби потім здалеку влаштовувати ворогам ось такий треш, а це запис бойової роботи дронарів 108-ї бригади ТРО, треба вчитися певен шанс близько півроку. Я не скажу, що проста робота, але навчитися можна, звичайно. Я вважаю півроку десь. Головне, щоб було бажання, а далі ми навчимо. Ніхто одразу не буде людей кидати кудись там у гарячі точки і так далі. Будемо в тилу навчати. 40-річний киянин Тихий каже, кілька місяців тому отримав повістку та пішов до ТЦК. Зізнається, звісно ж, мав побоювання. Що далі? Нині упевнено опановує мистецтво оператора БПЛА. Добра зарплатня, це по-перше. Дружній колектив у нас. Чомусь вчися, навчаюся. Це я вважаю достойно. Ось у таких умовах, каже Шанс, армійці живуть. У будинку – центр управління, кухня, спальня. Такі ліжки, пічка, дрова, тепло. Та кімната жахів для окупанта. Склад із ударними дронами. Це в нас кімната, ми зберігаємо, тепла кімната, де ми зберігаємо саме коптери наші, електронне обладнання, котре може псуватись, батареї до коптерів. 4 зірки умови 100%. Хочемо 5-ту отримати, але треба ще трохи попрацювати. У Запорізькому ТЦК твердять, повістка не означає, що наступного ж дня людину відрядять у окопи на нулі. Вона взагалі може там і не опинитися. Ми дивимося по фаху, на то, чим людина займалася, і, можливо, вона якось пересікається з військово-обліковою спеціальністю. Якщо людина водій, звісно, вона може бути водієм. Наприклад, у людини щось пов'язане з радіоелектронікою, то вона може бути як зв'язківцем, так і є розподіли на радіоелектронну боротьбу. 53-річний вояк та професійний водій на псевдолуцик каже, повістки не чекав, пішов боронити країну добровольцем. Я прийшов у воєнкомат, яка в мене є професія. Я сказав, що я досвідчений водій. І прийшов я служити водієм. Вояки твердять, їм вельми потрібні стрільці, дронарі, водії та медики. І тішити себе ілюзіями, певен армієць на псевдохореограф, не варто. Чисто від себе хочу сказати, що служити будуть усі. Якщо ви вважаєте, що ви пересидите десь війну, це маловірогідно. Війна – це надовго, і ресурсу нашого не вистачить, щоб хтось десь відпочивав, а ми тут воювали. Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти СІТВ, єдині новини.